Питна вода для ЧОПа уже зовсім скоро перетвориться із мрії у реальність. Тут розпочали будівництво нового водозабору, який повинен забезпечити чистою питною водою жителів найзахіднішого міста України. Я думаю, настав час, щоб нам це зробити, зробити так, що нарешті і Чопська міська влада, і керівництво нашої області, дякую їй, совместними усиллями зробимо так, щоб питна вода була дійсно питна, надовго і максимально якісно. Вдалося зібрати необхідні кошти для побудови об'єкту. Як розповідає голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль, левова частка фінансування була отримана із Державного фонду регіонального розвитку. Проект весь коштує 20 мільйонів гривень. Значить, цього року міська рада і МИС фонду регіонального розвитку, бюджет склав 5 мільйонів і має бути освоєний до кінця року. Наразі підрядники розпочинають будівництво резервуарів для відстою води та насосної станції, яке триватиме до кінця поточного року. Далі сюди підведуть всі необхідні комунікації та встановлять спеціальний фільтрувальний насос для подачі чистої води. На даний час ми маємо виконати роботи на 6 мільйонів. Це буде тут фільтрувальна станція насосна, і тут будуть стояти три резервуари великі з очисною водою. Присутні жителі міста радісних емоцій від початку будівництва водозабору не приховують. Кажуть, вода в місті непридатна до споживання, тому змушені купувати її в магазинах. І запуском водозабору проблема чистої питної води нарешті відійде у минуле. Дуже багато років така проблема тягнеться. Таке, що коли почалися етажні дома, то, звісно, було так, що вже на 4-5 вже взагалі не було води. Потім далі більше, вода стала, очисні наші не ремонтувалися, вода і грязна стала. Ми воду купуємо в магазині, тому що з крана воду неможливо пити. Ну, на технічні нужди вода, звісно, це йде. Зараз погода стоїть отлична. Сонце, так що вода поки. Ну, чистая на глаз, як вона там в житті, ми не знаємо. Ну, а практично, коли йдуть дожди, погода, сніг, то вода – болото. Початком будівництва водозабору стало закладання капсули у майбутній фундамент об'єкту. Планується ж його завершення через 2 роки.